Вітаю, дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Сьогодні маємо актуальну і дуже об'ємну тему. У Дніпрі майже завершився процес перейменування вулиць, який розпочався ще 10 років тому, невдовзі після Революції Гідності. Тож, скільки топонімів отримали нові назви та на якому етапі зараз робота з перейменування, відкритому розповів керівник робочої групи топонімічної комісії Дніпровської міськради Валентин Старостін. Те, що планувала навесні 22-го року міська влада, фактично це завершено. У нас є 5 чи 6 позицій, по яким людей не влаштовує запропоновані назви, і вони будуть розглянуті додатково. Але те, що планувалося, от фактично завершено. На сьогодні під дію законів по декомунізації попало більше 400 топонімів. Під дію законів по дерусифікації поки що от те, що реалізовано, це 481 позиція на сьогоднішній день, в тому числі 92 позиції з початку цього року. Робота як робочої групи, так і комісії топонімічної – це робота на громадських засадах. Вона грошей міському бюджету не коштує. Заміна табличок і все інше, заміна табличок, як і з 15-го року, відбувається послідовно по мірі виділення бюджету планово, без жодних додаткових видатків. Коли ставиться питання, знайшли час чи нема чим більше зайнятися, то слід пам'ятати, що на другий день після так званого звільнення Авдіївки росіяни повернули всі назви 2014 року окремо спеціальним розпорядженням. Тобто це важливо. Якщо ми не розуміємо для себе, що це важливо, то ми маємо з дій нашого ворога розуміти, що це важливо. А на що вони будуть впливати? Як і в 2015 році, я дотримуюсь думки, що тут і зараз ні на що вони не впливати не будуть. Тому що ми робимо це не стільки для себе і для тих, хто зараз живе, а для тих, хто лише народився чи зараз дитина. А вони будуть мати вплив через 10, 15, 20 років. Тож, чи на часі перейменування вулиць ми запитали у мешканців Дніпра. Їхні думки далі у нашому соцопитуванні. Ви за старі чи за нові назви? Якщо старі не відображають наших недругів, символів, то хай залишаються. А якщо ні, так треба, треба перейменувати. А я якраз живу в такому районі, Набережна Перемоги, як була, так і буде завжди. Да. І там бульвар Слави, проспект Героїв, це на віки. За. Да, так буде краще. А чому краще все ж? Нехай буде. Не старе радянське, а вже сучасне. Тяжко щось сказати точно, тому що це не ми вирішуємо. Тут як влада вирішить. Не знаю точно, що вам сказати такого наверняка. Як вирішить, так і буде. Я не місцевий житель. Того мені... Я звикла до нових. Тому як питають по-старому, я вже 2 роки тут, то я не знаю старих, я знаю нові. Я за нові. Хай будуть нові назви. Все нове, життя нове. Хай буде все по-новому. Складно запам'ятати. Я вже привик, як старий чоловік, там, Леніна, Сірова. Може, і треба перейменувати, там, Воскресенське близлежаче я ще можу запам'ятати, а далі вже треба лізти і читати. Я за перейменування. На часі чи не, їх давно треба було вже перейменувати. Українське повинно бути українське. Люди звикають до якихось определених назв, того користуємося. Я до сих пор там кажу, що це не стара козацька, а комсомольська. Так зручніше чи не знаю. Привикаємо вже через раз там говоримо. Стара козацька звикає, вухо звикає. Гагаріна і Титова вже немає. І Гагаріна нема? Боже, капець. І Титова нема? Парнаукова і незалежність. Очень красиво. Не тим займаються наші
вельможі пани, на це витрачати кошти налогоплательщиків, ну зовсім не те заняття, яким треба зараз займатися, зовсім не те. Я в Дніпрі гость, скажімо так, тому, ну раз перейменовую, то мабуть треба це робити, я не проти. А звідки ви і чи перейменовують вулиці там, де ви живете? Да, я з Краматорська, Донецької області, у нас вулиці перейменовують. Звикаємо до нових назв. І в продовження теми ради представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Це Святослав Чирук, кандидат історичних наук, заступник директора з наукової роботи Музею історії Дніпра. Пане Святославе, ради вас вітати. Дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Добрий день. Ви знаєте тему сьогоднішньої програми, чули опитування. І от, власне, один чоловік сказав, ну, складно йому поки що запам'ятовувати нові назви. Я особисто для себе це пояснюю так. Чому ми не запам'ятовуємо? Бо ми не завжди розуміємо, на честь кого названа та чи інша вулиця. І знаю, що саме задля цього була створена онлайн-мапа нових вулиць Дніпра. Розкажіть про неї, про цей проєкт. Так, добрий день. Ще раз. Дійсно, в Музеї історії Дніпра був запущений вже давно проєкт «Вулицями Дніпра». Він доступний на нашому сайті музейному. І ми хотіли саме пояснити, чому так чи інакше називається якась нова вулиця. Окрім того, на карті можна знайти, де вона знаходиться. Чому це потрібно? Тому що я з цим також вже стикався неодноразово. Якщо ми дивимося на Google карти, то інформація там оновлюється не завжди вчасно. І можна чекати кілька років, поки вона оновиться. Окрім того, не завжди зрозуміло, чому та або інша вулиця отримала саме таку назву. До речі, я б людей тут не критикував, тому що в нас є певне інерційне таке мислення. Нам не завжди потрібно знати, як називається та або інша вулиця. Ми просто на це не дивимося, бо не звертаємо уваги. Ми в музеї, наприклад, досі зустрічаємося з тим, що до нас звертаються і питають, чи є тут Приватбанк, тому що не всі знають, що відкрився музей, а він вже функціонує з 2020 року. От, тим не менше, не всі ще знають про це. Це справа часу, справа так, звички. Так, це справа часу і звички, звісно. Люди мають десь бачити нові назви для того, щоб їх запам'ятовувати. Звісно, в центрі, в центральній частині міста люди швидко вже вивчили нові назви. Я чую, що навіть не знають, як називалася вулиця раніше. Тобто звикання, воно триває. Але в нас перейменували дуже-дуже багато вулиць одночасно, і через це може бути певна плутанина, і саме тому ми і вирішили, що такий проєкт, він дуже-дуже на часі. Тож, заходимо на сторінку Музею історії Дніпра, так, далі, зараз, до речі, інтерфейс сайту наші глядачі зможуть побачити на екранах. Далі знаходимо там вкладку «Вулиці Дніпра» і що потім розкажете? Ну, там є кілька можливостей. Одна можливість – це шукаємо вулицю на самій карті. Інша можливість – шукаємо вулицю за алфавітом або за допомогою спеціального пошуку. Чому тут може бути проблема з алфавітом? Тому що якщо вулиця називається, наприклад, генерала Радієвського, то її треба шукати на літеру «Г». Саме це зроблено тому, що є офіційна назва, і вона називається генерала Радієвського. Тобто, якби вулиця звучала просто Радієвського, так, то тоді б ми шукали на літеру «Р». Так, а так, оскільки це власна назва, ми не можемо переставити, і тому потрібен інструмент пошуку. На про всяк випадок, якщо ви раптом так не змогли знайти вулицю. Наглядно, ми щойно бачили на екранах, колишня вулиця Псковська у квітні 2022 року була перейменована в Авдіївську, і в довідці викладена от вся інформація про цей населений пункт і про бої, які за нього тривали, починаючи з 2014 року. Досить легко, зручно, і от інформація, вона постійно доповнюється, оновлюється, і чи всі нові назви вулиць Дніпра сьогодні є на цій онлайн-мапі? У нас цей процес перейменування, він триває і досі, і перейменовано було дуже-дуже багато вулиць. З 2014 по 2022 рік було перейменовано 555 вулиць. Минулого року було перейменовано ще 260 вулиць.
Відверто я скажу, що оновити всю інформацію там одночасно надзвичайно складно. Ми працюємо, готуємо ці довідки, готуємо це паралельно з іншою якоюсь роботою, науково-просвітницькою, з веденням екскурсій, звісно. Наразі ми додали інформацію про 503 вулиці, тобто ми більшість вулиць, які були перейменовані в період з 2014 по 2022 рік, вже оновили. А тепер в нас буде завдання вже минулорічні перейменування пояснити і ті перейменування, які відбуваються цього року. Тому що цього року вже теж перейменовано достатньо багато вулиць. Тобто рано чи пізно карта наповниться, інформація буде повною. Так. Хотіла запитати, ось цей процес, про який ми говоримо, процес перейменування вулиць, я сказала на початку програми, що він триває вже 10 років. Як це правильно взагалі назвати? Декомунізація, дерусифікація, українізація, чи, можливо, взагалі якимсь іншим словом? Я би сказав, що це відбувається в кілька етапів, і кожен етап називається по-різному. Перший процес – це дійсно була декомунізація. Ви чули, що в нас були так звані декомунізаційні закони. І з 2014 року більшість перейменувань вони були пов'язані саме з цим. В цьому законі було чітко прописано критерії, за якими вулиці мали бути перейменовані. Якщо це колишні радянські політичні діячі, якщо це люди, які були причетними до злочинів проти українського народу, то було прописано, що вони перейменовуються. Не перейменовувалися тоді вулиці, названі на честь героїв Радянського Союзу, які приймали участь в Другій світовій війні, проти нацистської окупації боролися. Тоді вони не перейменовувалися. Потім настав вже новий етап в перейменуваннях з липня 2023 року. Цей процес називається деколонізація. Колись ще В'ятрович казав, що це буде зроблено, це колишній директор Інституту національної пам'яті. Але сьогодні Інститут національної пам'яті, він також продовжує рух в цьому ж напрямку, хоча там і змінилось вже керівництво. І деколонізація якраз відбувається наразі, от зараз. Тобто, кожному періоду притаманна певна назва. Так. От спочатку була декомунізація, зараз в нас вже деколонізація. Перейменуванню підлягають вулиці, які названі на честь російських діячів імперських. Зокрема, мають бути в обов'язковому порядку перейменовані вулиці, названі на честь посадовців Російської імперії. І там допустимі тільки окремі випадки, коли можна переглянути це рішення. Тобто, якщо людина, наприклад, робила вагомий внесок в розвиток української культури, тоді можна переглянути і не перейменовувати вулицю, названу на його честь. Але в більшості випадків, якщо це були військовослужбовці російської армії, російської імперської там армії, якщо це були високопосадовці, ці вулиці мають бути перейменовані, і це рішення навіть не місцевої влади, не місцевої топонімічної комісії. Це рішення, є відповідні закони, відповідні треба їх виконувати. Так. І те, що можна зробити на місцях, це запропонувати свої пропозиції. І, власне, цим якраз і займаються місцеві історики, вони пропонують свої пропозиції. Багато дискусій, багато суперечок виникає у суспільстві з приводу того, перейменовувати чи не перейменовувати, на часі чи не на часі. От як із цим бажанням відмовитись від всього радянського, не відмовитись від важливих віх нашої історії? Ви як історик, як краєзнавець, як науковець, як вважаєте, на часі чи ні? І який от кінцевий має бути процес, яка мета? Ну, звісно, що на часі, тим паче, що в нас зараз відбувається війна, і ми повертаємо нашу історичну пам'ять. Треба тут сказати, що назви вулиць, назви міст – це частина нашої колективної ідентичності. Це те, якими ми уявляємо себе. Це наша суспільна пам'ять. Це те, що робить нас нами. Ми залишали тривалий час це питання невирішеним.
І в нас багато вулиць були названі на честь людей, які жодного стосунку не мали до України, або мали такий стосунок, який взагалі-то не треба, щоб називалися вулиці на честь таких людей. Людей, які були причетні до організації Голодомору, людей, які були причетні до організації репресій проти українських громадян. Звісно, що це нам не потрібно. Нам не потрібно зберігати такі назви сьогодні. Нам потрібно привносити нашу українську ідентичність в наш суспільний простір. І, звісно, нам потрібно повертати якісь історичні назви, пов'язані безпосередньо з тими містами, в даному разі містом Дніпро, де ці назви побутували. Тому що ми не знаємо навіть історії рідного міста іноді. Так, до речі, щодо історії рідного міста, ось багато цих перейменувань викликають подив у людей. Адже вулиці названі на честь осіб, знову ж таки, які мали певний вплив так у формуванні історії нашого міста. І багато вулиць перейменовують, які раніше вже були перейменовані. От з чим це пов'язано? От щодо перейменування вулиць, які вже були перейменовані. Це пов'язано якраз з законом про деколонізацію. Тому що спочатку, коли у нас був прийнятий закон про декомунізацію, були прописані одні критерії. Тоді не було повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І не вважали, що на часі перейменовувати вулиці, названі на честь, наприклад, діячів Російської імперської адміністрації. Але тепер, особливо після російського вторгнення, прийшло таке розуміння, і було прийнято оцей новий закон про деколонізацію. І, відповідно, от такі діячі, як, наприклад, Фабер, якого ми дуже, можливо, поважаємо тут, він все одно підпадає під дію цього закону. Тому що це адміністративна особа, людина, яка займала посаду в Російській імперії, і така вулиця тепер має бути перейменована, тому що вона підпадає під нові критерії. І от таким чином у нас перейменовуються вулиці по новій. От якщо взяти два процеси – інформаційна війна і повернення до самих себе, як знайти баланс між ними і де от має бути ця межа між історичною правдою та інформаційною боротьбою з окупантами? Ну, це хороше питання. Головне не йти особливо сильно там в політичні якісь моменти. І я вважаю, що якраз історики, які і взагалі люди, які причетні в нас до комісії топонімічної, вони чудово з цим процесом владнають. Тому що в нас багато вулиць повертаються історичні назви багатьом вулицям, або назви, які пов'язані з історичними місцевостями. Багато перейменувань пов'язано із сучасними подіями. Тому я би сказав, що це не такі контроверсійні перейменування. Там в деяких випадках, звісно, існують якісь там розбіжності з поглядом місцевих мешканців, але всі ці моменти вони ж вирішуються. Пане Святославе, от багатьох дніпрян зацікавили нові назви, подекуди незвичні і досить дивні. Одна з таких цікавих нових назв – вулиця Піхоти Короля. Розкажіть, про якого короля йдеться, якої піхоти, про що назва цієї вулиці? Ну, хоча назва звучить так дуже інтригуюче, насправді вона пов'язана аж ніяк не з давно минулими подіями. Я не встигла, чесно кажучи, зайти в онлайн-мапу і почитати інформацію. Вона пов'язана не з давно минулими подіями, вона пов'язана якраз із сучасною війною, тому що це девіз 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, які прикривають Дніпропетровщину на Донецькому напрямку. От з 2022 року. Події. Так, це сучасні події, тобто це король Данило. І це сучасні піхотинці цієї бригади. Які ще нові назви стимулюють дніпрян більше дізнаватися про історію свого міста, про його славних захисників? Ну, таких перейменувань в нас було дуже багато, але дуже мені подобаються якраз назви, які там пов'язані з козацьким минулим нашого міста. Це, зокрема, от вулиця Редутна.
або вулиця Перевіз. Це лівий берег Дніпра, колишній житловий масив там Фрунзенський, сьогодні це Кодальський і Ломнівський масиви, точніше Кам'янський і Ломнівський масиви. Це, наприклад, вулиця Фортечна, на честь фортеці Новий Кодак. На правому вже березі Дніпра, з іншого боку, в Новокодальському районі, або вулиця Старий Вал. Якщо пройтися якраз цим приватним сектором в Новому Кодаку, Новий Кодак – це взагалі було козацьке місто, паланкове місто, центр Кодацької паланки. І там була фортеця козацька, яка існувала ще з 1640-х років. Залишки цієї фортеці, вони присутні навіть в сучасній вуличній сітці цього району. І деякі з вулиць відповідають колишнім валам. Якщо там прогулятися, там навіть під парканами можна побачити залишки колишніх валів, які зберіглися ще з 17 століття. Ну, такі цікаві історичні факти ви розповідаєте. Так, дійсно. І ось саме там вулиця біля такого старого валу і називається тепер Старий Вал. На жаль, вичерпали ми ефірний час. Ще багато залишається відкритих питань, але наостанок хочу запропонувати вам бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас, як про історика, краєзнавця, науковця, якщо не заперечуєте. Звісно. Почнемо. Що сьогодні є колом ваших наукових інтересів? Я займаюся історичною демографією і займаюся дослідженням козацьких витоків Дніпра. Ви автор книги «Козацькі витоки Дніпра». Розкажіть, які цікаві, можливо, раніше невідомі факти про заснування нашого міста ви в ній описали? Ну, перш за все, я працював над відтворенням локалізації зимівників козацьких на теренах нашого міста. Вдалося з'ясувати місце розташування нових зимівників, про яких раніше не було відомо. Взагалі, що це таке? Зимівник – це козацький хутір, якась така ферма, де козак з іншими козаками, яких він запрошував, вів господарство. І, як з'ясовується сьогодні, на теренах нашого міста таких поселень було дуже багато. Потім навколо зимівника формувалися слободи. І думка, яку я доводжу в цій книзі, полягає в тому, що саме мережа козацьких зимівників і поселень, вона і сформувала місто як таке, ще до того, як воно було названо Катеринославом. Тому що всі люди, які мешканці цих поселень, вони контактували між собою. В них був спільний ринок. Це агломерація, якщо ми кажемо це сучасними словами. Це, мабуть, тема окремої розмови, не для бліц. Знаю, що ви віднедавно викладаєте у Дніпровській політехніці. Яку саме дисципліну викладаєте, студентам якого факультету і чому, власне, вирішили викладати? Так, я викладаю основи екскурсійної та музейної діяльності. Я не веду лекції, я саме практичні заняття веду. Тобто якраз ділитесь тим досвідом, який отримали. Так, і етнотуризм, також практичні заняття. Саме завдяки тому, що я працюю в музеї і можу поділитися практичними надбаннями зі студентами. Ще знаю, пане Святославе, що ви понад 15 років досліджуєте історію українських шведів. Чому саме шведи, чому саме ця національна спільнота вас зацікавила? Ну, це триває ще зі студентських років. У мене було таке захоплення історією вікінгів. Я хотів досліджувати їх, але на той час не було дослідників, які могли мене проконсультувати і фахово стати моїм керівником. Тому мені запропонували дослідити історію українських шведів. В нас на Херсонщині є селище Зміївка, де мешкають і досі представники шведської національності. Це єдине село в Україні, де мешкають етнічні шведи. А скільки їх там приблизно на сьогодні? На сьогодні там дуже мало людей, тому що зараз там постійні обстріли тривають. І навіть ті, хто там мешкав, вони тимчасово евакуювалися. Там кілька десятків осіб залишилося. Знаю також, що ви закінчували художню школу. Ось цей хист до малювання, як взагалі, чи знадобився вам у повсякденному житті, чи знадобився в роботі? Так, як не дивно.
Хоча сьогодні я не займаюся цим. Не малюєте? Не малюю, не вистачає на це часу, на жаль. Але мені потрібно було робити замальовки, коли я приймав участь в археологічних розкопках. Потім потрібно робити різні презентації, де теж потрібен якийсь художній погляд для того, щоб пояснити там якісь моменти по музею, робити макети, макетувати, ну, наприклад, стенди на виставці. Допоміжним було завжди цей кист. Дякую вам за цю розмову, дякую за інтерв'ю. Я нагадаю, Святослав Чирок, заступник директора з наукової роботи Музею історії Дніпра, сьогодні був в гостях у нашій студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.